Ніхто не укладається в голові, що творилось у таких селах, як Федьків Надвірянського району у Другу світову. На цю землю прийшов нацистський і російський звір, і чоловіки-українці пішли у самооборону. В ООН УПА, а сестри і дружини стали їх продовольчим тилом і лінією зв'язку. Вибору не було. Брат став за сестру, сестра стала за брата. І ось 10 листопада 2016 року влада уже незалежної України завітала у село Федьків Надвірнянського району привітати із 90-літтям зв'язкову ООН УПА Параску Приймак. Нагороджується станична жіночої сітки Приймак Параска Васильівна, псевдо-Ялиця із села Федьків Надвірнянського району за високий дух патріотизму, героїчний чин у здобутті незалежності і України та з нагоди 90-річчя від дня народження. Голова Всеукраїнського братства ООН УПА Богдан Борович. Товща булава передає вам вітання і многі благі літа. І булава нагороджує вас орденом Степана Бандери. Параску Васильну Приймак, легендарну зв'язкову ООН УПА, привітали школярі Федьківської загальноосвітньої школи, які читали вірші побажання і співали повстанських пісень. Росте прекрасне юне покоління цього націоналістичного бандерівського села Федьків, для якого Україна понад усе. Дарували нам радість своїми піснями, навчили сільських традицій, розказували цікаві історії про наше село, школу, вчили робити вироби з соломи, паперу, заповідали любити свій рідний край. Вітаємо вас сьогодні з 90-літтям. Прийміть від нас ці щирі дитячі вітання. Журавлиним ключем відлітають літа, сивина посріблила вже скроні. Тільки в серці у вас та струна золота, те ж тепло не згасиме в долонях. Хай калиновий куш зацвіте у дворі, солов'ї защебечуть грайливо. Хай ще довго вам сяє сонце вгорі, а життя буде щедро щасливим. У війну і після війни у лісі переховувалось дуже багато людей. Але тільки той, хто вирішував прийняти присягу на захист України, ставав героєм. Так, як зв'язкова ОУН Параска Приймак. Щиро, ще раз дякую вам. Дякую вам за ваш життєвий пройданий шлях, за те, що ви були вірні присязі, яку ви складали, будучи в рядах Організації українських націоналістів. Ви залишилися вірні цій присязі. Многія літ вам і ще раз низький уклін на многі благі літа. Дякую. Прошу. І прийміть ці квіти. Дуже багато читала, надзвичайно багато читала. Всі згадують пані Параску, ще коли дівчина, навіть знайомі є, однокласники, річники, то ніколи, каже, ми не бачили, щоб вона десь ходила, а вона все сиділа з книжкою і читала. Постійно. І ті знання вони почерпнули. Бажаю вам ще здоров'я. Ну, знаєте, ви кажете, що вже скоро будете помирати. Ви ще не, ми не знаємо Божих доріг. Так, що ви ще жийте довго і вкишайте по своєю присутністю наше життя. Бажаємо до 100 років. Так само, як і дякую, дякую, Ганна. Дуже дякую. Здоров'ячка вам, Божого благословення, щоб ми на століття прийшли до вас. І також прийміть від сільської ради такі тут вітаміни, щоб ви жили до 100 років. Тут квіти нехай прикрашають вас і солодощі. І матеріальна допомога буде від сільської ради. Божого вам благословення і всього найкращого. Низький уклін і подяка вам велика. І бабуся моя передавала вам вітання. Наврочу. Від імені керівництва району, від себе особисто, дозвольте привітати вас із днем народження, із іменинами. Ви знаєте, ви наша жива історія, ви приклад, який подає всім. І нехай Боженька вам дарує многі благі літа, що ви своїм особистим прикладом молоді, нам всім ще
показували і доказували. З днем народження вас. А це солодощі теж. Життя мирного, духовного, щоб тиху ви мали від рідній держави і мрії, за які боролись, успішно вершились. Вітаю вас із 90-м ювілеєм і бажаю, щоб були всі прийдешні роті ще вашим ялеєм. Тобі лише 15 літ. Час мріяти, кохати. Нині це прекрасна родина Параски Васильівни Приймак, 6 онуків, 6 правнуків. Оксана Іванівна Івасик – прекрасна вчителька Фетьківської загальноосвітньої школи. Але у Параски Васильівни дуже велика родина. Вся школа – село Україна. А я мала відповісти на Балкані, ну, дітьотрів, що не знаю, на Балкані біліють його коські. І так якраз, що я ще вдома щось допомагала бабі там робити у хаті, приходить якась жінка, сказала, слава цю хаті, то не було нікого в хаті, лише кімнати, лише я. Ти каже мені, чи тут живе діло, а я забула, ти кажу тут, вона обернулася з хати, ти що? А я зараз мені прийшов до голови, як я мала відказати, доганів і на коридорі вже вона вже далі. Кажу, вертайтеся, вона звернула вже, бо я аби не дуже так наглазувала. Ти сказала їй, на суді вона мені дала то, що я мала ще спомняти, а я відтягнула, не знала, що вона йшла, бо я не сказала пароль. Многая літа, многая літа, многая літа, многая сотворив Господи, многая літа, многая.